Вітаю всіх в ефірі телеканал «Поділля Центр». Тема. Отже, для вас працює Володимир Гординський та Ольга Рибак, переклад мовою жестів. Сьогодні ми будемо говорити про електронне декларування, яке завершилось 1 травня. Про нього ми вже говорили майже місяць тому, але сьогодні говоримо в іншому контексті, на прикладі Хмельницької міської ради, тому що всі депутати Хмельницької міської ради подали свої декларації, і для багатьох з них це було вперше. І вперше мешканці міста Хмельницького мають змогу дізнатися, як минулий рік прожили їхні обранці, за що вони жили, які вони статки задекларували, або взагалі хто задекларував, що важко сказати, за який рахунок люди жили, тому що є в нас і нульові декларації, тобто нуль дохід – нуль, нуль гривень, так буває. Якщо читати декларації депутатів Хмельницької міської ради. Отже, я представлю наших гостей у студії, це Олег Черненко, координатор руху «Чесно» Хмельницької області, Михайло Кривак, секретар Хмельницької міської ради і Альона Береза, голова громадської організації «ЖАР». Ну і перше запитання все ж таки до секретаря міської ради Михайла Кривака. Ну, на відміну від депутатського корпусу, ви вже в другий раз свою подавали декларацію, подали її вчасно. Тому що в нас, ми, я думаю, сьогодні будемо говорити, що деякі люди подали не вчасно, але разом з тим подали. Ось, ваша декларація, не знаю, на жаль або на щастя, вона не цікава, мабуть, для багатьох, тому що, вона, звичайно, жили на одну зарплату, грошей під подушкою не тримали, як коли правильно, ми говорили там про народних обранців чи депутатів обласної ради, але не всіх. От. Але в мене ось таке запитання, все ж таки, по самій кампанії декларативній, наскільки от вам було важко в перший раз, бо це вже друга хвиля була, і от ви вже в другий забували, чи є різниця між тим, тому що от зараз якраз ми чули дуже багато, чому там відтермінували, тобто продовжили до 1 травня, тому що там погано працювала система, люди, які мали декларувати свої статки, вони не могли розібратися і так далі. У вас були такі проблеми в перший раз чи в другий раз вже? На мій погляд, такі проблеми були у всіх, хто хотів задекларувати свої статки. І в перший раз, і другого разу. Проблеми, з якими я стикнувся, власне, і всі в Хмельницькій міській раді, хто би я спілкувався, всі стикнулися з тим, що сайт висить. Ми не могли зайти, були різні рецепти від різних людей, тобто десь вставати серед ночі, пробувати зайти на сайт. У мене був свій рецепт успіху в цьому питанні. Я чесно скажу, що я пробував зайти раніше, в мене не виходило, я дочекався останніх днів і тоді спокійно задекларував. І в мене вийшло. Я не знаю, що би було, якби сайт висів до останнього дня, але мені вдалося це зробити. Сайт запрацював саме за кілька днів до декларування і в перший раз. Я ось пам'ятаю, в останній день задекларував. І так само відбулося друге. У нас є один випадок, коли один з депутатів міської ради все ж таки спочатку говорили, що він не подав декларацію, але вона все ж таки з'явилася 2 травня. Це Олександр Скочеляс. Пане Олеже, мабуть, запитання до вас. Що загрожує тим, хто невчасно подав декларацію? Штраф до 1700 гривень. І навіть тим, в кого дохід нуль, тому що в Олександра Скочеляса дохід нуль за рік. Якщо ми говоримо про терміни подачі декларації, то це штраф до 1700 наразі. А стосовно нулів, там досить цікава ситуація, тому що вже другий рік цей депутат живе на нулі. Тобто, питання... Він не отримує доходи. Він не отримує доходи, так. Це ж, мабуть, трошки інше, але дійсно не отримує доходи людина, але за щось живе. Да? Ви спілкувалися, я знаю, тому що рух чесно, принаймні, брав коментар Олександра Скочеляса з приводу того, чому він невчасно подав декларацію. Спочатку він розповідав, що згідно закону це відтерміновується, якщо попадає на вихідні дні. Насправді це не так, я йому це пояснив. Тому що це в податковій, якщо я не помиляю, звітності, якщо день останньої подачі попадає на вихідні, то він переноситься на наступний день. Але тут чітко сказано, у всіх роз'яснення, що потрібно подати декларацію до 1 травня. Чомусь не подав депутат, але сказав, що якщо потрібно, він штраф заплатить. Пане Альоно, ви, я знаю, моніторите декларації не тільки міських депутатів, але сьогодні говоримо лише про Хмельницьку міську раду. Чи вас щось вразило в цих деклараціях? Тому що я хотів сьогодні, чесно, так зробити якийсь такий рейтинг найбагатших, так, і найбідніших, але дуже важко зробити рейтинг найбагатших особливо, тому що є люди дійсно там по 140 земельних ділянах і оцінити їх дуже важко. Да?
або в когось... Це потрібно різні рейтинги робити, там по нерухомості, наприклад, так, хто більше має по грошових коштах. Я можу сказати в загальному, так? От, в принципі, прочитавши всі декларації, я трішечки таку тенденцію побачила. Ну, наперше, в нас не тільки є люди, які запізнилися з подачею, а також є люди, які якимось чином рік прожили без доходів, так? Ми вже цю тему сьогодні піднімали, це в нас три депутати, вони представляють політичну партію «Свобода». Перше – це Гунько, депутат, Калюжна, депутатка, і Ясенко. От вони представляють. В принципі, для них це нормальна тенденція, тому що вдвох із них були також нульові доходи, лише от Гунько, в нього було в минулому 15-му році було 800 гривень доходу. Ну, зараз, видно, ще гірша ситуація, якби склалася. Цікаво було, що... почути їхні коментарі, але враховуючи, що ми тільки поки моніторимо декларації, поки не ставили ніякі питання, я думаю, що, в принципі, от Олег буде ставити професійне запитання, в них трошечки інший підхід до діяльності. В загальному, що можна сказати, багато людей от вилікували, напевно, свою забудьковатість, тому що є депутати, які згадали, що в них є нерухомість. Наприклад, пан Субко згадав, що в нього і в його дочки є там і нерухомість, і транспортні засоби. Так, це яскравий приклад того, що в нього була пуста декларація, і тут, в принципі, щось з'явилося. Також досить цікавий фактаж того, що депутати, в яких є готівкові кошти, вони чомусь подумали, що вони, задекларуючи їх як позичку, так, третім особам, що це абсолютно там, ну, не буде підлягати під перевірку. Все рівно, фактично, це їхні кошти, ну, лише вони там їх комусь дали час, там, так, покористуватися. Так? Тобто, в принципі, це так само, це ці депутати автоматично попадуть під от наш приціл, тому що там дуже великі суми. Наприклад, от пана Фійчук, в нього є позичка там $415 тисяч. Ну, це яскраво. Так само, що досить цікаво, це те, що в деяких депутатів є придбання, які не відповідають їхнім доходам. Якщо навести приклад, ну тут є декілька прикладів. Ну, не хотіла би зараз спугати звіря, так, говориться, тому що, ну, ми не хочемо попереджати депутатів, в них був час подумати, згадати, задекларувати. Зараз там розповідати, що хтось щось забув, це, ну, трошечки некоректно. Єдине, мені здається, що депутати не прочитали норми закону і не побачили в тому кримінальної відповідальності, тому що я бачу особисто халатність до заповнення електронних декларацій, і, ну, мені здається, що депутати не знають, що вони можуть нести кримінальну там відповідальність за якісь неточності. Можливо, вони знають, що передбачення, а от то, що вони будуть нести чи ні, то вони просто мають сумнів, що хтось їх покарає, тому що, ну, поки що жодних прикладів немає. Альона говорила, що там хтось згадав про якусь нерухомість, ну, так само можна навести приклад народних депутатів, коли хтось згадав, що в нього є дружина. Це, ну, вибачте, це взагалі нонсенс, так? Забути, що в нього є... Паперові її не було, а в електронній вже з'явилося, хоча вже давним-давно мешкають. Ось, а яка взагалі кримінальна відповідальність? За що може бути? Ну, кримінальна відповідальність за неправильне відображення, так? Тобто, забула і, людина. І не за декларування чогось. Ну, забула, не забула, але в нас, дай Бог, є відкриті реєстри, де ми можемо перевірити. До речі, там інсайт такий, не знаю. Я перевіряла, наприклад, транспортні засоби пана Фійчука, і от одну машину він задекларував, а другу машину не задекларував. Ну, будемо думати, можливо, то може бути однофамілець, але є такий фактаж, що один транспортний засіб в нього, на жаль, не відображений. І це допоміг вияснити хороший реєстр МВС транспортних засобів. І так, в принципі, можна по кожній людині перевірити. Стосовно відповідальності, хотів би додати, от кримінальна відповідальність таке найбільш болюче. От цим лякають. Так, цим лякають, але насправді давайте розберемося, як на практиці воно може бути. На практиці, а не як в законі. Це може бути, якщо депутат умисно подав недостовірні дані. Умисність довести, ну, будемо реалістами, неможливо. Або, якщо він не подав декларацію, до нього звернулося НАЗК, він знову не подав декларацію, ну, от він принципово не подає свою декларацію, ну, тоді буде кримінальна відповідальність. Ну, тобто це потрібно або хотіти, щоб тебе покарали, і, або призначили тобі якийсь там термін ув'язнення, ну, або з цим проблем не буде. Може бути максимальний штраф, але от з цього всієї ситуації
для депутатів, як для публічних осіб, найбільш болюче має бути удар по рейтингу. По кожному особистому рейтингу, коли виборці їх мають питати, ну, дорогенький мій, ти, в тебе внески в статутний капітал 12 фірм, але жодна фірма не принесла тобі доходу. Ти бенефіціарний власник, тобто кінцевий власник 8 фірм, але жодна фірма не приносить доходу. Ну, або тобі дуже не щастить, або треба міняти сферу діяльності. Це про Олександра Скочеляса, голову фракції «Батьківщини», так я так, так розумію? Ну, тобто, ну... Пане Михайло, до речі, це ж ви ж з однієї партії. Так, абсолютно. Так, але скажіть, будь ласка, мені цікаво, зараз підемо трошки по партійній лінії. Чи обговорюються, я не знаю, на вашій фракції, ну, такі питання, тому що, ну, дійсно, це ж може бути, ну, якось, ну, якось дивно воно це виглядає, да? Що дійсно 12 частки в 12 фірмах, власник, по суті, 8 так, фірм, 8, чи там, не 8 або 4, я, ну, декількох фірм, ось, і дохід нуль. Чи може бути якась політична відповідальність внутрішньопартійна, чи взагалі в загальному, на вашу думку? Ну, ви мене запитали, чи обговорюється це на фракції? Так. На фракції такі питання не обговорювалися ні одного разу. Ну, тому що ще фракції, мабуть, не було, так? Ну, власне, ви говорите про те, чи це сьогодні стало відомо про нульову декларацію, чи це було відомо раніше. Звичайно, це він і раніше декларував нульові доходи, але це не є предметом обговорення на фракції. Тобто, ну, я так розумію, колеги, ну, колеги вашому, не порушували. Ну, я зрозумів, на прикладі вашої фракції, в інших, мабуть, така сама ситуація. Тобто, в міській раді, ну, якщо брати суто політичну складову, так, фракція вважає, ну, це справа кожного, так, хто скільки заробив, чи заробив, задекларував, точніше. 100%. Тобто, власне, це... рахувати чужі гроші, ну... Ні, а про рейтинг партії? Про рейтинг партії, я думаю, що якщо Олександр Скочеляс вдруге обраний депутатом, то це, власне, і говорить про те, що люди довірили йому представляти свої інтереси. А ось говорити про те, яким буде його дальший політичний шлях, ну, це поважаємо, побачимо. От саме от виборці потім, коли будуть вибори, от чим добре це декларування і так далі, коли ми бачимо, що насправді в депутата є. Ну, раніше можна було казати, там, от там той вкрав, той не вкрав, той хабарник, той там багатій і так далі. А тут, ну, все на папері видно. У нас є 9 мільйонерів, наприклад, в міській раді. Це хто, якщо можна, є у вас по прізвищах? Так, по прізвищам Андрій. Я думаю, людям це цікаво. Звичайно. Андрій Квитко, він найбагатший. Ну, це, мабуть, найбагатший депутат. Так, найбагатший Віталій Коліщак, Григорій Галкін, Олександр Білик, Сидорук Олександр, Станіслав Мельник, Сопко Анатолій, Добжанський Ігор і Вавренюк Юрій. У них мільйон або там більше мільйона гривень доходів. Це у них у членів сім'ї. Вавренюк 1,3, так? Мені здається, саме нижче. Вавренюк 1,2. Один Вавренюка, так, ну, 1,2. Але ж з позиції виборця, як на мене, навпаки, дуже вигідно бути мільйонером. Показати, що ти самодостатня людина, в тебе є гроші. Бо ми ж вже і не раз говорили на різні теми, так? Коли там передвиборчі, виборчі. Люди ж у нас, як правило, брати кого? Багатих, тому що він вже, ну, це не означає, що так воно є, але ж вважає так. Він вже накрався, красти не буде, так? Хоча депутат міської ради, ну що він може красти? Це ж громадська, ну, робота. Я хочу сказати, що заможні депутати, вони і якимось чином використовують свої статки для того, щоб здійснювати якусь роботу на своїх округах. Я можу це підтвердити, бо я був на звітах депутатів, і абсолютно це очевидно про те, що депутати використовують свої кошти для того, щоб працювати з виборцями. Але ж виборців в них сприймають... І вони, цього, вони звітують про це, вони говорять про це відкрито, відверто. Це і встановлені металеві двері з домофонами, це і металопластикові вікна, це і ремонти в квартирах виборців. Тобто депутати відкрито говорять, що вони використовують свої кошти. Таким ви сказали депутатом про ремонт в квартиру, я аж задумався, тому так, що знаєте, що саме прикре в мене на мого від мого округу немає депутата міської ради, а хтось за ним закріпили когось, і цей когось чи хтось, він не хоче нічого робити, тому що це не його округ. Так. Ну, це от система виборча. Таке. Ну, я хочу сказати, що я на минулому тижні був у Черкасах, спілкувався з секретарем міської ради. Ми хоч закріпили, скажімо так, і є прецедент, один з депутатів не хоче працювати на тому окрузі. Ну, це тому що там немає його виборців. Так, є величезна проблема, хоч інші депутати взяли собі округ, де не обрали депутати, і працюють.
А ось у Черкасах там 5 округів без депутата. І там секретар каже, у мене величезна проблема. Я, каже, сам мушу їхати до людей, спілкуватися з ними, вирішувати їхні проблеми, тому що я не забезпечив їм депутата. Хоча він і не винен, що так прописаний виборчий закон. Будь ласка. Ну, стосовно братів ще так. Хотів додати. Ну, тут насправді немає нічого такого, не те, щоб цікавого, нічого поганого. Якщо депутати, ну, є в нас багаті люди в місті. Це не секрет, у нас не бідне місто. От, але... Ну, я кажу, Хмельницьке місто прихованих мільйонерів. Так. От, але, ми їх побачили. Не соромно бути багатим, соромно бути багатим і не показувати це. От що потрібно запитувати у депутатів, які там живуть на кілька тисяч гривень на рік всією сім'єю. Ну, тобто це щось нелогічне. Окей, якщо там депутата ще є готівка задекларована, якщо в нього немає ні готівки, нічого. Там є депутат, там, який 9 тисяч дружина заробила за весь рік. Це весь дохід сім'ї. От, але в нього є фермерське господарство. Ясенко. Так. Ну, тобто щось трохи не грає логіка якась тут. Тобто я так розумію, що ця родина харчується якраз за рахунок фермерського господарства свого, можливо, ось продукти свіженькі, тобто все чудово. Пане Михайло, ще до вас запитання. От вам, як секретарю міської ради, чи от важко консолідувати депутатський корпус, коли серед них є люди з мільйонними статками офіційними, і є люди, які живуть або на пенсію, ну, є в нас так, там декілька людей, або суто навіть не на зарплату, а на зарплату дружини, чи я не знаю, чи це не зарплата, якась матеріальна допомога там в 9 тисяч гривень на рік. Цього на тобто є в нас по суті так. Якщо беремо, не беремо людей як по прізвищу, так а беремо як багаті і бідні. Як вони там сходяться в тій міській раді? От я зрозумів. Ми ось поки Олег розповідав, ми з Альоною перекинулися фразою про те, що оце декларування, воно якраз і дало нам можливість побачити, хто мільйонер, а хто, вибачте, а хто бідний, так? Без нічого. Так. Як на мене, я не знаю, і Олег, і Альона часто бувають в міській раді на засіданнях. Я не помічаю великої різниці в статках. Наприклад, я не бачу за якимись проявами. Наприклад, там, ну, да, є якісь аксесуари дорогі, там, одяг, ну, я б не сказав, що це так разюче, чимось ці люди відрізняються. Вони працюють в комісіях депутатських, працюють на сесії, я не помічаю якоїсь проблеми в цьому, в тому, що різні статки. Ну, власне, я хочу сказати, що я за професією педагог, робота секретаря мені чомусь нагадує роботу класного керівника. Знаєте, стараєшся якось консолідувати, об'єднати. Простіше це робити в якійсь неформальній обстановці, ось, наприклад, депутатський день на базі прикордонної академії. Там людей видно, коли вони в такій неформальній обстановці. А класичні, як кажуть, заняття, комісії чи сесія, там людину так і не побачиш. Ну, таке враження, що все ж таки на сесіях кожен вирішує своє питання. Це не означає, що кожен лобіює своє питання, але хтось приходить дійсно, тому що його обрала громада, і він приходить на сесію, ну, це його громадський обов'язок. Да? А хтось приходить, можливо, все ж таки вирішувати власні питання через міську раду. Будь ласка, пані. Я можу якраз на цю тему сказати. По-перше, щодо багатіїв. Я розумію, що для депутатів це нормально, особисто для мене, як для виборця, це ненормально, коли депутат за свої власні кошти забезпечує там блага людям. І люди, в принципі, повинні вже з часом якби відходити від цього, тому що не для того обирається депутат. Тому що він на окрузі віддає, повірте, він приходить в міську раду, і є дуже багато випадків, і навіть, до речі, ці зараз задекларовані юридичні особи, так, в виді корпоративних прав і бенефіціарної власності, вони досить часто от протікають коридорами міської ради. І, ну, наприклад, особисто я вже так до десятка разів заявляла про існування та конфлікту інтересів депутатів. Не всі, до речі, до цього часу заявляють про нього, тому що, ну, на даний момент у нас ще немає випадків відповідальності, але все ж таки я думаю, що над цим потрібно працювати, тому що зараз, в принципі, нам буде легше, тому що раніше ми шукали ці юридичні особи, так, зараз вони вже будуть, як мінімум, записані, так, і вже, ну, розповісти, що це не я, там, так, і хата не моя, вже буде важко, хоча, ви будете показувати їм їхню ж декларацію, що от ви тут написали, що це ваше? Ну, звичайно, а чому? До речі,
речі, ну, багато розробників оцієї системи, вони, до речі, говорять, що система не розроблена для того, щоб ми тільки побачили там кошти, які там в виді доходу. Це реальна система, от і найкраща бомба саме оці розділи, це корпоративні права і розділ по бенефіціарності. Тут я абсолютно погоджуюсь, дійсно. Це дуже важливо нам для громадських активістів. Нам це хороший показник, тому що я, наприклад, корпоративні права деяких депутатів порівнювала, і повірте, в паперових деклараціях вони вмудрялися не задекларовувати деякі корпоративні права, і то такого в два рази навіть менше показували. Ну, взагалі нічого не задекларували, окрім доходу там автомобілів і нерухомості, все. Але дивіться, є так само юридичні особи, які, наприклад, не тільки там йде лобіювання так людиною, а вони там участь беруть в тендерах. Зараз, до речі, сайт декларації, я його вже не один раз рекламувала от в нашій студії, там можна зайти на електронну декларацію от обранця і побачити, чи брала його от юридичні особи, які він задекларував, чи брали вони в тендерах. Це також дуже хороша функція, от можна тільки подякувати за таку, за таке полегшення, тому що можна поспостерігати, як от поводиться фірма. Ну, я рахую, що це найважливіший розділ, тому що боротися з цим потрібно. Питання конфлікту інтересів зараз воно, ну, тільки стартує, і, в принципі, використовувати його потрібно. І потрібно все ж таки депутатам кінець кінцем вже зрозуміти, що це некоректно от використовувати своє положення. От я була сказала навіть таку фразу, що або якщо ви йшли лобіювати, то, будь ласка, здайте свій мандат і йдіть, займайтеся підприємницькою діяльністю. Ну, чисто відкрито, якщо у вас більше підприємницькі так здібності, а не депутатські. Тому що, ну, в нас поки зараз це розмиті ці поняття, деякі люди все ж таки хочуть використовувати от своє положення. Вони от чомусь там люди, які відносяться до земельних там так питань, у них там бізнеси там з землею зв'язані, вони всі дружненько йдуть в земельну комісію. Це в нас велика проблема. Я розумію, що можна розглядати це питання з двох сторін, що ніби людина, яка так там займається будівництвом, вона орієнтується в земельних питаннях, але не завжди ця людина через це туди йде. Так само там по комунальному майну, от кому цікаві там комунальні приміщення, вони всі дружненько переходять в комісію по комунальному майну. В той час, як бюджетна комісія, на мою думку, це найважливіша комісія в міській раді, вона не може там назбирати нормальну кількість кворуму, щоб голосувати питання і працювати з бюджетом. Ну, це добре, що два роки так попідряд, зараз в нас нормальний профіцитний бюджет. Якщо буде проїдання, а воно зараз, ну, можна говорити про те, що соціалка його, ну, з'їдає, нас бюджет і напрямки використання, вони зараз не збагачують бюджет, на жаль. І, ну, рік-два, а далі що? Далі, ну, повідкриваються всі оці шлюзи грошові, запаси під подушкою, і почнеться, ну, я не вірю, що депутати будуть просто так, тому що вони такі гарні, і вони стали депутатами, будуть заміняти так бюджет міста. Треба, ну, такими на своєму питаннями. Окрузі можуть дещо щось там підрихтувати, так би мовити, але це знову ж таки на перспективу на наступні вибори. Я би сказав так, зазвичай це бізнесмени, коли вони заможні люди, це зазвичай бізнесмени. І рідко коли бізнесмен витрачає кошти, зазвичай в них інвестує. Ось такого погляду я би дивився. Тобто лавочка на окрузі – це інвестиція в майбутнє. На наступні вибори. Це інвестиція в майбутнє. Так само дуже хорошу паралель пан Михайло навів з роботою в школі і з, от, з класним керівником. Потрібно їх запитувати на батьківських зборах, якими є по факту зустріч з виборцями. Або вибори. Або вибори. Так, от тоді з ними про це говорити. Дуже шкода, що дуже мало громадян ходять на зустріч зі своїм депутатом, яка раз на рік обов'язково має відбутись, який графік є на сайті міської ради. От я би закликав ходити і запитувати, і своїми проблемами навіть приходити. Та проблема в тому, що графіки, як ви вже сказали, на сайті міської ради, але ж не всі навіть знають, де той сайт і що потрібно там його шукати. Так, але в нас є ще газета міської ради, в газеті ще знову ж таки, і газети зараз не так. Ми розуміємо, що інтернет він прогресує, так? Він охоплює там, я думаю, там невдовзі в кожній квартирі хмельничани буде інтернет, так? Або там на комусь там телефоні, планшеті і так далі. Але ж не кожен вміє ним користуватися саме для цих цілей, да? І нікому, ну, на жаль, ми знаємо, це проблема. Виборців це не цікавить, як правило, так?
Ось, а потім всі кажуть, що погані у нас депутати. Так, потім всі кажуть, що у нас погані депутати, і всі хочуть змін, але не хочуть брати в них участь. От хоче, це було так магічним чином. Депутат сам дізнався, які проблеми. Але з іншого боку, зараз виходить тоді, давайте моделюємо ситуацію, виходить, у нас проблема в тому, що з одного боку, багаті депутати – це добре, але з іншого боку, вони зменшують шанси небагатим людям стати майбутніми депутатами або там стати знову ж таки депутатом другий раз. Чому? Тому що окрузі без толку балотуватися. Інвестувавши в майбутнє, поставивши лавочку, написати, що нам прізвище там Гординський і Гординського вибори депутата. Ну, це жартує, звичайно. Ми вже починати ставити лавочки. Лавочки не ставить, так. Ось, але разом з тим, то якось так, де та межа і як її потрібно пройти? Ні, це правда, але минулі вибори, вони показали навіть такі трошечки перекоси. От у нас був перекіс з тим, що деякі там округи у нас не мають депутатів, але у нас були перекоси, коли багаті депутати не обралися. Ну, яскравий приклад, це недалеко коло філармонії округ, де пан Кізляр балотувався депутат минулого скликання, і його інвестиції в округ не допомогли, тому що партійність також була важливою, і на тому окрузі депутатом стала молода дівчина Анастасія Ярова, так. І от, але це показник того, що просто партійний. Але на наступних виборах невідомо, знову ж таки, які будуть підхід. Анастасія Ярова може не стати депутатом, тому що всі згадають, який був Олександр Кізляр хороший. Він нам там вставляв. Вона нічого там, знову ж таки, не робить. Умовно, я не знаю, що він там вставляв комусь чи не вставляв, чи лавочки, але знову ж таки, знову та проблема. Хочу сказати, як Олег сказав абсолютно вірно щодо інвестування в округ. Я з цим абсолютно згоден, тому що два рази я поспіль практично не маючи грошей для передвиборчої кампанії, боровся з цими заможними людьми, ставав депутатом і називаю перший раз і другий раз це дивом. Чому? Тому що дуже багато активних людей, які хотіли би працювати на місто, вони не можуть стати депутатом через те, що не мають таких грошей, як їхні конкуренти. Ну і плюс нова виборча система зараз також. Так, ускладнює цю справу. Досить серйозним чином, і тому от ті моменти, коли на одному окрузі... Тут ще потрібно обирати, від якої партії так. Вона має бути рейтингом, щоб пройти. Ну, не завжди. Навела Альона приклад про те, що людина, яка, як кажуть, ну, не буду казати це слово зрада, але все-таки змінив свій партійний окрас, не дивлячись на гроші і інвестиції, не зміг стати. Ну, тут якраз, можливо, якраз оце партійність зіграла злий жарт, так? Ну, звичайно. Неправильно обрав партію. Так, обрав неправильну партію або неправильно обрав партію. Неправильно інвестував в партію, тому що такі люди, вони зазвичай інвестують просто в партії. Звичайно. Насправді тут глибока проблема з культурою, виборчою культурою. Ну, коли виборці зрозуміють, що ну, ми можемо спуститися до країн Африки, де коли до них депутат приходить без подарунку, вони з ним навіть не говорять. Ну, таке теж є така виборча система, цілком можна так жити. Але хтось хоче жити як в Штатах, чи хтось хоче жити як в Африці? Ну, тут питання до самих громадян. Тобто все в наших руках насправді. І приклад з Анастасією Яровою, це яскравий приклад того, що гроші не завжди все вирішують. От, тому ну, не потрібно, по-перше, опозиція падати в паніку, знаєте, і казати, що в мене немає грошей, і я нічого не зроблю. Потрібно просто працювати з громадянами. Як показали вибори, ті, хто ходив, працював з громадянами, ну так, не завжди вони проходили. Але якщо ти працюєш з громадянами, вони тебе знають, ну то чому вони тебе не виберуть? Якщо вони знають, що ти робиш хороші справи, навіть без грошей. Але ж були випадки, коли приходили кандидати і їх одразу запитували, а що ви нам зробите, так? Там поміняєте, умовно кажучи, лампочку в під'їзді, чи поставите на двері в під'їзді, чи поставите лічильник на будинок. Зараз вже ну, були кандидати яскравий приклад. Ну. Я неоднократно на зустрічах дворових чула. Ви там у нас ямка в дворі, ви її там заробіть, вкрутіть лампочку, тоді будемо про щось говорити. На жаль, воно так і є. І реально, допоки в нас не зміниться виборець і його свідомість, і не буде виборчого освіти, так, виборчої, нічого не зміниться. Також можна зачепити проблему і от на теперішній момент депутатів. От якщо яскраво про
От проєктувати так, от бюджет на депутатів, мені от є просто в мене така от інформація, так я так спостерігаю, що не всім депутатам вдається от з бюджету щось запланувати собі на округ. І це, до речі, ну, звужує можливості депутату, хоча логічно, ну, якась допомога мала би бути, так, підтримка округу мала би бути в бюджеті. Тому, але це їхня проблема в тому, що коли я цікавилася їхніми пропозиціями, от пропозицій від депутатів до бюджету не було. Тому нарікати зараз там комусь, що мій не дали округ. З бюджету так, на тому нашого от округ, тут так. Потрібно ну, набагато більше ще працювати. Так, це... і а можна... яка фінансова підтримка може бути депутату на округ? Я хочу сказати, що тут це є абсолютна правда, що проблема того, що немає депутатів реального якогось депутатського фонду для виконання своїх повноважень на окрузі, це проблема депутатів. Я їздив в Черкаси саме того. Тому що, якщо, знаєте, якщо це не йде знизу, ну, окремі такі, знаєте, історичні вигуки я чую. Мене обрали люди, а я не можу ніяким чином реалізувати себе як депутат. Так це ж проблема самих депутатів. Якщо депутати не здатні написати програму сприяння їхньої депутатської діяльності, то це їхня проблема. Ніхто за них тут такий, знаєте, тупик. Ніхто за них цю програму не напише і за неї не проголосує, тому що вони ж і депутати, їм же тиснути на кнопку. Тому така програма має бути для того, щоб люди, які обрані своїм виборцем, могли реально в межах якогось фонду могли реалізовувати свої. Але ж є у вас депутати, які вибивають на свій округ гроші? Це виглядає якимось, знаєте, таким, не знаю, якимось неформальним способом. І мені це особисто дуже не подобається. Тому що є депутати, які вибивають, а є, які не вибивають. Що робити тим, які не вибивають? Як їм реалізовуватися? Ну, можливо, ходити вибивати, я як? Не знаю. От, тоді ти працювати над бюджетом. Тоді ти йдеш до виборця і кажеш, мені не дали, я не вибив. Да. Інший успішний каже, я вибив. Але за що це означає? Так, треба, ні, ну, треба показати, що я просив, я вимагав. Там, ну, чайка, так, це як мінімум треба якісь запити зробити, якісь звернення так само від депутата зробити, щоб це було. Звичайно, я ж кажу, я коли подивилася інформацію, яку мені надала Хмельницька міська рада, і від, ну, ні один депутат не написав, що йому щось треба на окрузі. Тобто пропозиції не було. Добре, так, що там так є хороші округи, де дороги зараз капітально ремонтуються, очки там, наприклад, будуються, чи школи. Так, ну, для депутата це бонус такий, ну, на наступні вибори, тому що люди, звичайно, будуть йому дякувати. Хоча сказати, що це його особиста заслуга, ну, я би тут так не сказала. Ну, якщо цей депутат буде ходити поміж людей і розповідати, звичайно, що я такий молодець, тоді, звичайно, всі будуть казати, да, він молодець. Але пропозиції були, там, буквально 7, мені здається, було від комісій. Лише від 3 комісій були пропозиції. Це просто показник того, що депутати не користуються тою можливістю, яка їм надана за законодавством. У нас майже завершується час, але в мене таке запитання, от ваша думка, чи от, маючи вже декларації хмельницьких міських депутатів, депутатів міської ради, маючи там декілька мільйонерів, чи не станеться так, що от саме оці люди, які заробили мільйони, там більше мільйона гривень за рік, вони прийдуть на округ і їм виборці почнуть казати: ой, та там в тебе стільки грошей, ми читали або бачили по телевізору, зроби нам ось це. От чи не зіграється з ними злий жарт, що вони от показали свої статки? А деякі, ой, такий бідний, боже, нулі, нема нічого, за що Володимире, ти живеш, синку, на тобі хлібчик. Це не те, що має звучати в майбутньому, це вже звучало під час звітів. Угу. Люди знають, в принципі, приблизно статки. Тут вже зараз є цифри, а тоді люди знають, і вони так і кажуть. От вашими словами, ти маєш, давай. І це звучить. Я би ще хотів додати до цього, якщо от запитати, напевно, депутатів, тобто і пан Михайло, можливо, підтвердить, що з чим звертаються громадяни до депутатів? Це матеріальна допомога. Я думаю, що це відсотків 80 звернень. Так. Це матеріальна допомога. Ну, тобто, дайте грошей. Не зробіть нам щось, а просто дайте гроші. Ну, це, як я, якщо я не помиляюся, трохи не функція депутата давати гроші. Але ж дають. То, але дають. Так. Тобто, по суті, це купують? Виходить так? Інвестиції в майбутнє? Тобто, те, що ви запитали, воно в реальності відбувається і зараз, і було раніше. Я зрозумів. Що ж, дякую всім. Дякую всім, хто дивився наш ефір ці 35 хвилин. До зустрічі.